У Хмельницькій громаді розпочнуть очне навчання у всіх 39 закладах освіти, пошкоджених внаслідок російських атак. Породілля звинувачує в службовій недбалості лікарку Волочиської районної лікарні. Нові автомобілі передали сьогодні освітнім закладам і підрозділам екстреної медичної допомоги області. До 1 вересня отримують підручники 11-класники. Зараз у їхній школі прибрано, встановлено нові пластикові вікна. Навчання буде очним, розповідає учениця 11 класу Анна Семен. Переживала те, що встигнуть до 1 вересня все зробити. Я дуже рада, що встигли. Все ж таки краще в школу ходити, це 100%. Я не хотіла дистанційного. Дистанційне – це жах був. А надіялась на очне, і воно в нас буде. Після російського обстрілу в травні школярі сумнівалися, чи зможуть відвідувати пошкоджену школу. Школа була зруйнована на процентів 60, це точно. Вікна всі вибиті, море пилюки, цегла валяється просто по траві, коли ти виходив на стадіон. Це просто осколки стекла, отакені валялися. Класна керівниця Світлана Басіста розповідає, наслідки пошкодження ліквідовували влітку. Долучалися до цього і батьки та вчителі. Прибирали море скла, виносили звідси дуже багато сміття і дуже долучилися мешканці міста. Ця школа, за словами керівниці міського департаменту освіти, одна із найбільш пошкоджених російськими обстрілами в Хмельницькій громаді. За час канікул у класах замінили вибиті ударною хвилею 53 вікна та 23 дверей, розповідає директорка школи Жанна Демиденко. У 4 класах відновили пошкоджені стіни. Це дозволяє почати навчання. Більш складні роботи планують завершити після додаткового фінансування. Тому залишається ціна 37 мільйонів 500 тисяч. Це утеплення фасаду прилеглої території, це ремонт, капітальний ремонт 2 спортивних залів, зали хореографії, актової зали. У Хмельницькій громаді розпочнуть очне навчання в усіх 39 навчальних закладах, пошкоджених під час російських атак, розповіла керівниця департаменту освіти Ольга Кшановська. Щоб відновити в них очний навчальний процес, взяли з міського бюджету 6,5 мільйонів гривень. Ми максимально розпочали всі роботи для того, щоб у цей літній період максимально зробити всі ремонти, тому що в деяких моментах це були і капітальні ремонти, також були і поточні ремонти, і купувалося певне обладнання, двері, вікна, які були пошкоджені, вибиті. Більш складні роботи в школах планують продовжити, коли з'явиться додаткове фінансування, каже Ольга Кшановська. Зокрема, планують залучати і благодійні організації. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Я не знаю, що з тою дівчиною не так, що в неї родяться мертві діти. Такі слова про себе, каже, почула Тетяна Дубик від лікарки, яка приймала в неї пологи. Нам життя покалічили просто. Ми молоді люди, це наша перша дитина. Ні вибачень, ні розкаянь ми також не почуємо, оскільки вона сказала, винних немає, в цьому ніхто не винен. Це щаслива вагітна 23-річна жителька Підволочиська Тернопільської області Тетяна Дубик. Розповідає, всю вагітність не мала жодних ускладнень та чудово почувалася. Не було й патології плоду, каже Тетяна. Народжувати свого первістка вона вирішила в Волочиську Хмельницької області. Багато моїх знайомих, друзів, подружок народжували тут, тобто навіть у цієї лікарки Безук Наталії Іванівни. Відгуки були лише позитивні. А це її син, який народився на свято Петра і Павла, і відтоді Павло Дубик перебуває в реанімації, розповідає мати. Дуже важко дивитися на свою дитину, він лежить під всіма апаратами. Дитина знаходиться в комі, тобто він не рухається, не плаче, він просто лежить. За словами Тетяни, дитина народилася з вагою 4 кілограми 700 грамів. Пологи, каже, були важкі, бо плід застряг у її тілі. Породілля кілька разів прохала зробити їй кесарів розтин. Але вона проігнорувала мої такі прохання. По черзі ставали наді мною біля голови і ось такими рухами, такими почали тиснути мені на живіт. Я казала, що я не маю чим дихати, я не маю повітря. Вони замість того, щоб дати мені хоча б якусь кисневу маску, почали мене відливати водою і бити по обличчю. Я казала, що я вже втрачаю свідомість, тобто вже сил у мене немає взагалі. Казали, що нічого тобі не буде, тобто ти дура, егоїстка, тушся, думай про дитину. Тетяна каже, коли дитину нарешті витягнули, вона мовчала. Вони його витягнули, поставили мені на секунду на груди, і хтось ззаді кричить, що ти робиш, клади дитину на стіл, адреналін і штучне дихання. Я так збоку подивилась, побачила тільки його ножки,
Маски всі сині були. Далі, розповідає, викликали з Хмельницького реанімобіль, сина відвезли в обласну лікарню. Потім перевели в Тернопіль. Тетяна каже, написала заяву в поліцію на лікарку, яка, вважає, непрофесійно прийняла пологи. За даним фактом, працівники поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо воно спричинило тяжкі наслідки неповнолітнім. Наразі триває досудове розслідування, призначена низка спеціалізованих експертиз у цій справі. Поспілкуватися з лікаркою не вдалося, її колеги сказали, вона погано почувається. Директор Волочиської районної лікарні Микола Чубар наразі у відпустці. Телефоном він нам пояснив, що коментарів давати не може, оскільки триває слідство. Олександр Завроцький, директор обласного департаменту охорони здоров'я, розповів, за зверненням породіллі та її захисника у департаменті призначили засідання кваліфікаційно-експертної комісії. Членкиня Ради комітету медичного, фармацевтичного права та біоетики Національної асоціації адвокатів України Оксана Вітязь каже, в Хмельницькій області є інші кримінальні провадження, відкриті за тією ж статтею. Двох медпрацівників притягнуто до відповідальності. Якщо судовими експертами буде встановлено прямий причинний зв'язок між діями лікарки і наслідками, що настали, то відповідно кримінальна відповідальність настає і особу притягнуть до відповідальності. Санкція даної статті передбачає покарання, як на мою думку, занадто легке, тобто це обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 3 років. Позбавлення права займати певні посади такої діяльності на строк до 3 років. Тетяна каже, лікарка намагалася домовитися з її батьком. Наталія Іванівна пропонує немалу суму грошей за те, щоб твоя дочка, я забрала заяву з поліції. Батько мені каже, що, ви розумієте взагалі, що ви говорите, це, по-перше, це мій перший внук, це дитина, це жива людина, які гроші взагалі. Та повторює, що почула ще від медиків. Ви ще молоді, ви ще собі народите здорову дитину, Оксана Вітязь каже, у ході розслідування має бути чимало експертиз і триватимуть вони довго. 3 роки, якщо збіжить строк досудового розслідування, то тоді, відповідно, лікарів звільняють від кримінальної відповідальності. Все одно настає цивільна відповідальність, навіть якщо особа уникає якимось чином кримінальної, а це саме майнова та моральна шкода, яка може бути відшкодована. Тетяна каже, вони з чоловіком рішуче налаштовані покарати винних у каліцтві їхнього первістка, тож не відступляться. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Ключі від нового шкільного автобуса отримала сьогодні в Хмельницькому для Солобковецького ліцею директорка закладу Наталія Ткачук. Є така потреба через те, що нас дуже багато підвозять і не вистачає просто місць для діток всіх. А зараз ще має до нас переїжджати Глушковецька гімназія, багато діток, автобусів не вистачає. Водій Ключиєвецького ліцею Микола Залевський за кілька хвилин до виїзду оглядає автобус і перевіряє на справність прилади. На перший погляд зручний. 6 автобусів отримали сьогодні в Хмельницькому представники навчальних закладів області. Автопарк освітян, зі слів першого заступника начальника Хмельницької ОВА Сергія Тюріна, цього року поповнюють не вперше. Була виділена субвенція у розмірі 45 мільйонів і у співфінансуванні із територіальними громадами було придбано загалом вже станом на сьогодні 28 шкільних автобусів, один із них для довезення маломобільних груп населення. Передали сьогодні в громади і 6 автомобілів екстреної медичної допомоги. Один з них поїде в Нову Ушицю. Там на нього вже чекають. Звісно, потрібен, бо вже старі автомобілі дуже погані. Цей автомобіль оснащений більш якісною апаратурою для своєчасного надання допомоги хворим. Набагато кращий. Загалом впродовж цього року в різні підрозділи екстреної медичної допомоги області, зі слів першого заступника начальника ОВА, відправили 24 автомобілі, придбані за державні кошти. Хмельниччина потребує ще понад 100 шкільних автобусів, адже від початку повномасштабного російського вторгнення транспорт відправляли на потреби ЗСУ, каже Сергій Тюрін. Тож автопарк області продовжать поповнювати. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Вели гетто тут теж, всі євреї, вони відкрили всі камери і всіх розстріляли.
то кров текла на скалу річкою. У колишньому монастирі сестер домініканок архістратига Михаїла в Кам'янці-Подільському радянська влада у 20-х роках 20-го століття влаштувала тюрму. В підземелі – катівню, а німецькі нацисти під час окупації в 40-х роках зробили тут гетто, розповідає місцевий працівник, який разом із рештою будують тепер тут реабілітаційний центр для українських військових, розповідає єпископ Кам'янець-Подільський Леон Дубравський. Центр для тих, котрі військові поранених, покалічених духовно, фізично і так далі. Ми не ділимо людей на католики, православні, це було б дуже неправильно. Інший працівник показує знаряддя катування, дошку з гострим залізячем. Бачите, питали людей, по плечам били, ще по ногам, чи я знаю де. Бачите, це таки катували так людей. Понаходили, коли розкопували. Розкопали тут чимало людських кісток, деякі залишили для відвідувачів майбутнього музею, каже науковий співробітник Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника Валерій Сторчовий. Тут саме в підземеллях були поховані рештки тих людей, які розстрілювали там в 30-х роках, найбільше якомусь 37-му році. За деякими спогадами, наприклад, в день привозили до 100 чоловік. За його словами, із цієї сотні 20 відправляли в табори на північ, решта зникали безвісти. В якихось 50-х, 70-х роках. То процес реабілітації проходили, і родинам приходили справки про те, що незаконно розстріляні. Поодинокі науковці займаються саме цією проблематикою. То тема відкрита і тема потребує глибокого дослідження. Серед закатованих радянськими НКВД-стами чимало священиків Римо-католицької церкви, каже єпископ. Тисячі звідти не вернулись. Практично всі, які були на тих теренах, де була радянська влада, всі були репресовані. За його словами, повернути історичну справедливість взялася католицька громада. Це робить громада. Влада – нічого. Збираємо всюди, більшість – це пожертви людей, не раз доброді, їдемо за границю, особливо до Польщі, знімаємо шапочку, стоїмо і просимо. У храмі монастиря студентки-реставраторки розписують стіни. Олександра Надольська каже, робила надписи до портретів святих і великомучеників, серед яких і колишні місцеві жителі. В принципі, це дуже цікава робота, дуже надихаюча. Це просто наново записувалось, тому що тут, в принципі, була тільки стіна з портретами, і треба було наново розписати. Експонати для музею приносять місцеві. Заступниця директора музею-заповідника Тетяна Карпова каже, намагаються допомагати такій ініціативі. Маємо власні фонди, які нараховують 160 тисяч експонатів, наш історичний музей-заповідник, і, власне, ми готові поділитися інформацією, чи, скажімо, копію виготовляти. В такому плані надавати для експозиції. Музей у костелі створюють повністю за гроші меценатів. Тому, коли буде його відкриття, наразі не може сказати ніхто. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Документальний проєкт «Великий луг» про долю населення Запорізької області. Якими пам'ятають залиті заповідні території люди? Це плавні оці. Це було золоте дно. А стали поливи, вже забули. Засухи за все проще. Так що тут палка двох концах. Місцеве самоврядування і виконавчі органи влади, вони теж вирішують на місцях долю людей. Після висихання Каховського моря, чи можна буде відновити первинний стан Великого Козацького лугу? Є дуже великий шанс зараз відродити Великий луг Запорізький. Це був черговий крок на шляху знищення української культури, української історії, українського менталітету, духу українського.
Дивіться 3 вересня 21:00 на місцевих каналах Суспільного мовника документальний проєкт «Великий Луг». Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.